радіо «На дотик». На дотик. Шляхетні пані, я вас вітаю. Я навіть не уявляю, що вже 9 років. Галя, почніть. Отже, 9 років, воно вже вкладається, усвідомлюється? Чи це зараз ми взагалі не дуже усвідомлюємо те, що зроблено, а більше ну, нас зосереджені на тому, що зараз і що далі? Ну, в першу чергу, радіо «На дотик», слухачі, і я всіх вітаю, шляхетне панство, від солдатського привалу. Дякую. Дуже рада завжди бути присутня, бути запрошена, брати участь. Дякую. Дякую. Для нас це дійсно свято. А для нас честь, що у нас такі прекрасні гості. Так, ну і... Щодо вашого питання. Як ви дійшли до такого життя? Да? Ума не приложу. Якось само так сталося. Ну, шутки шутками, але... Так, історія солдатського привалу вже це 9 років. Вже пішов 10-й рік. Мабуть, не повністю ще уявляю там оцю дату. Дійсно, під час війни, мабуть, рік за два, то і за три. І таке відчуття, що, ну, мабуть, половину життя цим займаєшся, і ти би постійно в темі війни. Так, і враження, чи... що нічого до того не було, так? Так, так. Ну, мабуть, тому, що це зараз найголовніша і найболючіша тема і для кожного. І ми не виключення, це так. Але якщо згадати ці 9, ну, найскладніші, або най... Ну, може, початок був найбільш складним чи ні? От коли все починалося? Та, порівняння з 22-м року, початок тоді в 15-му, ну, це як дитяча гра. Ясно, просто. Як відкрити дитячий садочок. Так. В 22-му році, ну, почалась, мабуть, інша, більш складніша історія привалу, але нас врятувало, і ми витримали завдяки тому, що в нас вже був достатній досвід. Угу. Ми просто дуже пришвидшили темп своєї роботи. Пройшов перевірку, отой досвід допоміг, але да, довелося так, все те, що робилося рік, в день робити, да? Ну, десь так. Десь. А то і за годину. Так, саме так, ну, я думаю, всі пам'ятають ті часи, і ті свої відчуття, і всі події, які тоді були, і... Мабуть, всі були в такій напрузі і в такому темпі працювали. Ну і ми не виключення. Ми робили все, починаючи з перев'язки і лікування бійців, які відходили тоді з півдня. Угу, відступали і були пораненими. Якісь частини там окремі, там, вони приходили до нас, ми їх перев'язували, перевдягали, мили, і вони бігли і вливалися в Запорізьку тероборону. Щоб тут зупинити. Все було, ну і все, весь цей час привал працює, ну, в тому ж режимі цілодобовому, на волонтерських засадах і так далі, і так далі. Ми вже звикли, це наша не просто робота, це засіб життя. І іншого ми зараз собі не уявляємо, бо так ми потрібні. І ми це всі знаємо, і всі, хто працює в привалі, знає, для чого він тут і що йому робити. Коли оговтались після ось цього, ну, початку, 22 лютий і все те, що просто одне за одним, і тоді я дуже добре пам'ятаю, як цей пост Люсін, що працюємо по плану, плани змінюються щохвилини. І мені тоді аж легше стало, бо я думаю, о, я не одна, я теж, плани змінюються щохвилини. Ось ці 3 вже практично роки повнокровної, повномасштабної, вони ж теж по-різному. Теж відчувалися. От здавалося б, оговтались, ніби призвичаїлися. Новий виклик. Тільки його новий виклик. Нема зараз відчуття, що зараз найскладніший виклик? Ні, вони дуже різні. Спираючись на ці слова, що ти сказала, в 22-му році мене запросили в один з підрозділів працювати з хлопцями, які вийшли там з жорстких боїв. І один з офіцерів сказав, я не розумію, все змінюється, я не розумію, що робити. Угу, все, подись далі. Спокійно, кажу, дихаємо, ніхто не розуміє. Він, що правда? Я кажу, так. Той період змінився на трошки більш такий врівноважений, систематизований. Так, почалися запити від командирів підрозділів на роботу з психологом, на те, що з хлопцями треба поговорити. Та, було якось так врівноважено, більше це.
структуровано. А зараз знов якийсь такий хаос, не хаос, але все швидко дуже змінюється, щось переміщується, щось кудись рухається. Запитів таких вже нема, але відчуття того, що це потрібно, і ну, воно просто літає в воздух, в повітрі. Все одно звертаються, все одно або там переказати комусь, або якесь питаннячко там з'ясувати. Дзвонять, пишуть, зустрічаємось, дуже по-різному. І я розумію, що це ми вже проходили. І оце не розумію, що. І ага, але роблю. Щось, не да, розумію, щось але построю. Треба робити, да. Роблю те, що знаю. Коли ти не знаєш, що робити, роби якийсь... Те, що знаєш, да. Роби за законом, так. І ці періоди вже ми проходили. Ці, вони більш насичені, менш насичені, більш емоційно важкі або які більш лагідні. Уже розуміння є, що робити, тому продовжуємо. 9 років. Скільки? Ну, по-перше, є команда. Але ж є ті, хто приходили і йшли. Є ті, які розчаровувалися і розчаровували. От в цьому сенсі, як тут тримати команду як кулак? І як тут ну, знаходити для них мотивацію і від них брати мотивацію? Справа в тому, що майже не приходиться для цих людей шукати мотивацію, знаходити або якось тримати її придумувати. Там в якомусь тонусі. Ні. Всі люди, які прийшли в привал, ну так ось сталося, може місце намолене, я не знаю. Вони вже прийшли свідомі, вмотивовані того. Настільки, що ну, я за них спокійно, абсолютно. Вони знають, на що вони прийшли, що вони будуть робити, я вже це казала. Це просто це люди, які в силу того, що вони не змогли там зі зброєю в руках піти захищати нашу країну там на фронт, так. Вони прийшли допомагати і бути надійним тилом. І тому і вони це розуміють. Ми тримаємо дійсно один одного. Так, ми всі живі люди, бувають там, ну, будь-що. Ми тримаємо дійсно один одного. Підтримуємо і це дуже гріє душу і надає там кожному з нас якогось тонусу, ми запалюємось, може, один від одного. Ага, і тут така синергія. Ця синергія дуже допомагає, дійсно. Ну, от тепер жовтня. Стосовно, я перепрошую, да. Було питання стосовно розчарувань, там, апатії, депресії. Там, і втоми елементарної, так, і неелементарної. Да. Будь-як можна назвати це явище, дійсно, ну, це має місце, що ж тут казати. Бо живі люди, є для цього підґрунтя, воно є, і дуже багато людей, і, а саме і ворожа пропаганда в тому числі, вона це підґрунтя розширює, да, зміцнює там, і так і далі. І так далі. Да. Я для себе, ну, я розумію, це дуже тонка така субстанція, і кожен для себе щось повинен визначити, чому, як, навіщо. Я для себе визначилась таким чином, що все одно, все, що робиться у нас зараз в Україні, Україна зараз тримається на людях. Виключно. Ніяке там наше керівництво, там уряд і так далі, навпаки, вопреки, як то кажуть. Попри них. Все тримається на людях. І людей, які ми зустрічаємо кожного дня, або в місті, або на лінії фронту, будь-де, це саме та міць і основа нашої країни, армії, надійного тилу, будь-що, саме на людях. І під землю з-під ніг цих людей вибити неможливо. Я це бачу, я це розумію. І тому ми допомагаємо. Тому ми і стоїмо. І стоїмо пліч-о-пліч, спіно-спіно, як то кажуть. І для кожному, будь-що він почув, там, прочитав, побачив там, по телевізору і так далі, просто треба зрозуміти, що нам будь-що, нам робити своє. Кожен на своєму місці повинен робити там все можливе і неможливе теж робити, для того, щоб ми перемогли. Щоб ми вистояли, щоб ми встояли. І ми вистоїмо, ми виживемо, і ми відбудуємось. І все у нас буде добре.
попри дуже важко зараз, да, але все буде. Я впевнена в цьому, я знаю. На нас дивляться дуже багато людей. І ми повинні тримати спинку. Угу, рівною. Це правда. В цьому сенсі тримати спинку рівною за кермом. Хочу про ваші виїзди. Побільшала їх кількість, така сама, що з цим вашим слоном. Ну, тобто трохи про будні привалу, який вже відсвяткував 9 років. Ну, сам білий слон, який у нас був Фіат Дуката, він зараз готується на фронт. Угу. Він там ремонтні роботи проходить. Зараз ми їздимо на, в основному на Mercedes Sprinter, це угу. Рудий бівник, бо він має окраску таку. Руденько. Так. І інколи виїжджаємо на моїй босорці, на моїй манюні. Вона теж, як показала, дуже бойова. Багато в себе вміщає. Да. Що там можна вмістити? Ну, якщо хочеш, то якщо зможеш. Якщо правильно вкладати, да. Да, тетріс как в дитинстві. Так розставлене, да. Ну, з 23-го, я з 22-м не буду порівнювати, і на фронт поїздки, і по Україні, тому що гуманітарку десь треба де машину перегнати, чи ще щось. Тобто воно так якось, приїхали, інколи там разом з Галочкою, інколи разом з нашим водієм Олегом, разом. І поодинці тут вже мотаємося. Тобто я не можу сказати, що їх поменшало. Угу. Вони, може, стали не такими, як в 22-му, коли ти не знаєш, куди ти... Тільки повернувся і вже треба їхати далі. Да, далі проїдеш, не проїдеш, по ходу з'ясовували маршрут. Так, я пам'ятаю, ви розповідали, що доводилось змінювати маршрут постійно. Так, зараз теж цікаво, бо навігатор під час повітряних тривог або там ще щось таке... Не він, працює. Або працює так, як йому хочеться. Так. І ми тут минулої поїздки 3 кола по Покровську, по закритому місту. Куди в'їзд заборонено, ну, навігатор привів. Слухали навігатора, так. То він тобі мстився. Коли на блокпосту сказали, я питаю, куди на Запоріжжя? Он так по навігатору. Говорю, не надо. Вже було. Покажіть рукою, так? То вже спасає ті моменти, коли ти знаєш маршрут, коли ти вже там орієнтуєшся. Ну, а маршрути – це і Донеччина, і наш запорізький напрямок. І Харківщина, і Сумщина. О, тобто все. Так, на Херсонщину давно не їздили. От про Херсонщину я й хотіла якраз, ну, вчора, 11 число, друга річниця звільнення. І дядя Гріша. Розкажіть, як наш улюблений дядя Гріша, який є таким уособленням Херсона і Херсонщини, яка буде звільнена. Дядя Гриша з нами, він живий, здоровий, слава Богу. Так, він дійсно весь цей час в окупованому Мотається. Херсоні був душею Херсона. Да. І підтримкою величезної херсонців. Українським його, серцем таким. Так? Саме так. Його знають, люблять, поважають, пам'ятають і все таке інше. Мабуть, вся Україна, не тільки Херсон. Дядя Гріша у нас з жовтня, здається, 22-го року, коли його контрабасом передали нам Запоріжжя. З окупованого привал, тоді ще Херсону. Окупований ще тоді. Тоді ще так. З тих пір він, у нього є своя кімната вже в привалі, але саме зараз він в турні по Україні. Він продовжує кожного дня, кожної миті. Він думає тільки про допомогу фронту і збирає гроші постійно. Невгамовний, це точно. Людина, яка особисту пенсію там і якісь там свої інвалідні, там і там ще якісь виплати, він все пускає повністю на закупівлю там якихось потрібних речей, те, що бійці його просять. Більше зараз фронт, чи він і в Херсон? Бо я пам'ятаю, як він щойно звільнили, ще не можна було, але він вже помчав, ну, якщо можна. Ну, про дядю Грішу так і виходить, що ми говоримо помчав, да? Помчав. Людина на інвалідному візочку, але він мчить. Ну, тобто кількість рухів, які він робить, і кількість справ, які він робить, то точно приклад для тих, хто втомлений і переживає так. Це дійсно так. Це людина, з якої потрібно брати приклад у ставленні до життя, до стійкості, в такій силі волі, ну, неймовірній просто.
На завершення я б хотіла, щоб ви сказали, як можна підтримувати, хто може підтримувати, враховуючи, що малих донатів не буває. Я тільки бачила, як Люся, кожному, хто хоч якусь копійку, кожному дяка, кожному сердечка, дякую, тому так, що тут не може так бути. У мене просто інколи пишуть, Люсечка, вибач, там зовсім трошечки, не пиши, що я оце бо там в порівнянні з кимось, це такий мізер. Є такий момент. Нема малих, є кожен до кубки. Оце ж є єдність. Так. А воно ж потім народжує там. Так. Тому це можна на сторінках солдатського привала можна побачити. Там, більше на особистих, Сторінках. Людмили і Галини, і там є всі, там і для тих, у кого приват, і у кого МОНА, і конверти, і банки, тобто всі можливі моменти. І підтримка потрібна постійна, враховуючи, що війна триває і стає. Це війна на виснаження, і тут дуже важливо не зупинятися. І саме завдяки таким донатам ми маємо можливість допомагати всім необхідним нашим захисникам і швидко реагувати на їх потреби. І запити, тому що запити моментально формуються нові. Радіо на дотик.